Ще оці дві монографії. Оця українська нариси з української військової преси. Ото та хрестоматія преса боротьби ідеї, 94-й рік. Ото, а ви, мабуть, пам'ятаєте, тож ото перше видання для студентів, де вони змогли прочитати публіцистику Бандери, Донцова, Грушевського, Петлюри. Це частина друкованих здобутків Степана Андрійовича. Все його життя – то наука. І в вихідні, і в свята, і вечорами. Його місія, певний професор, навчити майбутніх журналістів орієнтуватися на дух провідників визвольної боротьби. З кінця 80-х років я постійно просиджував всі вільні дні в тих колишніх спецфондах і гортав те, чого ми не бачили раніше. Тому що вся преса західноукраїнська, вона була за сімома замками. Ну, і тому я деколи так ревно ставлюся до того, якщо бачу, що студенти не дуже цікавляться чому я себе посвятив. Молодь повинна вивчати воєнну журналістику, певен професор, тож з його ініціативи вже у вересні університет запровадить цю дисципліну. Адже студент має розуміти війну, вміти про неї писати і бути готовим до боротьби. Степан Кость пропонує студенту на місяць-два відчути війну у польових таборах. Всім чоловікам потрібно знати основи військової справи. То моє переконання. Ну, раніше краще було, бо був обов'язковий призов до війська, то через це проходили всі. І це була справді непогана життєва школа. А щоб вивчити свідомих журналістів, професор на пенсію ще не збирається. Відчуває, місія його ще не довершена. Багато журналістів захищає свободу слова. Є свобода слова, і вона повинна бути. Але завжди треба пам'ятати, що ідея державності і доля державності – то вище від свободи слова. Ото то найвища цінність. Оксана Синишин, Роман Миленький. Головні новини Львова.